Ну, ви знаєте, очевидно, що ми всі підтримали пропозицію президента про продовження воєнного стану. Це критично необхідно для того, щоб ми могли далі ефективно боронитися і щоб країна далі функціонувала вже в іншому режимі, який дозволяє максимально ефективно захищатися від цього ворога. Що стосується інших рішень, є позитивні рішення, коли ми там прибрали оподаткування там трофейної техніки, яка може передаватися, то я сподіваюся, що люди продовжать тракторами, кіньми, там руками тягнути ворожу техніку до Збройних сил України. Є рішення, яке, ну от ми, напевно, вперше як фракція підтримали рішення, яке стосувалося бюджету, тому що 200 мільярдів гривень було додано, ну, на жаль, до дефіцитної частини бюджету, тобто вони потребують запозичень і внутрішніх, і зовнішніх, але саме з зусиллями нашої фракції ми добилися того, що ці кошти будуть спрямовані безпосередньо на оборону і на безпеку, і на фінансову допомогу внутрішньопереміщеним особам. На інші потреби цих грошей не можна буде надіслати ці гроші чи використати ці гроші. І це те, що сьогодні потрібно країні. Тому я рада, що всі погодилися і прийняли, і це рішення теж було ухвалене. Було кілька рішень, які були ухвалені в першому читанні. На жаль, вони всі потребують дуже суттєвого доопрацювання. Зокрема, це ті рішення, які стосуються там нагального зміни норм містобудування, які потрібні для того, щоб ми вирішили сьогодні вже проблеми з житлом для тих, хто втратив житло, хоча б в тимчасовому варіанті. Але я сподіваюся, що ті норми, які туди закладені і стосуються там довічного, скажімо, зміни будівельних норм, вони будуть прибрані до другого читання. Я надіюся, знову ж таки, що нам вдасться доопрацювати і змінити законопроєкт, який передбачає на всій території України дозвіл керівникам об'єднаних територіальних громад або мерам міст перебирати на себе повноваження рад. Тому що якщо це десь ще може бути прийнятно, очевидно, в тих місцях, де сьогодні йдуть військові дії, і де немає змоги зібрати раду, то абсолютно неприпустима ця історія з огляду на наші всі, знаєте, і опитувальники, і наше прагнення до Європейського Союзу, то така зміна в рамках місцевого самоврядування буде неприпустимою. Я сподіваюся, що нам вдасться ці речі доопрацювати. Пані Івано, відсьогодні парламент повернувся до деяких попередніх звичних практик своєї роботи. В якій формі далі відбуватиметься робота парламенту? Що вирішено? Ну, знаєте, тривожно, насправді, ми маємо розуміти, що досить тривожно перебувати в парламенті протягом довгого проміжку часу, через те, що нікуди не зникли загрози для Києва, нікуди не зникли атаки на Київ, як і на багато інших міст, які не знаходяться в зоні безпосередніх зараз бойових дій. Але я так розумію, що якщо будемо розуміти, що буде спроможність з точки зору безпекової ситуації, то принаймні мінімальне обговорення буде відбуватися в залі парламенту. Це позитивно через те, що це дозволяє все-таки максимально вичистити законопроєкти, які сьогодні ухвалюються в цей важливий для країни час. Пані Івано, чи вплине це на роботу вашого комітету? Ну, ви знаєте, мені би хотілося, щоб це вплинуло на роботу нашого комітету, але це передбачає те, щоб порядок денний все-таки формувався трошки раніше, тому що наші повноваження, вони передбачають огляд і аналіз законопроєктів до першого читання. Якраз один з законопроєктів, який сьогодні був ухвалений в першому читанні, на жаль, точно містить ті речі, які не відповідають нашим зобов'язанням в рамках угоди про асоціацію, яка є діючою угодою, і тому будемо працювати, можливо, через комітет будемо зараз подавати поправки, тобто це з певною мірою таким чином, щоби точно не втратити те, що вже зроблено в країні, та щоб ми тільки покращували наші спроможності бути частиною європейської родини, бо ми над цим усі працюємо, ми сьогодні всі максимально залучені до того, щоби
на двосторонньому рівні і з Європейським парламентом, і з національними парламентами, і навіть з міжнародними, вірніше, з європейськими інституціями вести цей діалог для того, щоб отримати позитивні рішення, щоб Україна стала якомога швидше кандидаткою до членства в Європейський Союз, ну а потім з великою трансформацією і членкинею Європейського Союзу. Пані Івано, от, зокрема, прискорення цього процесу євроінтеграційного, які виклики саме на законодавчому рівні сьогодні стоятимуть перед вами? Чи зміниться кардинально порядок денний, чи пріоритети? Ну, а коли, я навіть не буду казати, якщо, а коли ми отримаємо з вами зелене світло як країна-кандидат, то безумовно це буде передбачати насправді і зміну до правил і процедур, до регламенту Верховної Ради України, і це би мало передбачати збільшення, суттєве збільшення повноважень нашого комітету, це би мало передбачати додаткову експертну потугу для нашого комітету, так само, тому що 10 людей в секретаріаті точно не справляться з тим всім об'ємом завдань, які нам треба буде аналізувати для того, щоб ми максимально швидко пройшли шлях для готовності країни повністю стати членом Європейського Союзу. Пані Івано, а вже зрозуміло, це буде якась особлива унікальна процедура, так само, як і прискорення оцього шляху до отримання, як ми анкету цю заповнювали, і до отримання статусу кандидата. Чи все ж таки це буде стандартна процедура, але тоді як країна, яка перебуває в таких умовах, буде виконувати ті чи інші зобов'язання? Ну, я би пропонувала сьогодні все-таки зосередитися на тому, щоб ми пройшли ось цей перший шлях ось цього першого кроку, щоб ми отримали статус країни-кандидата. На жаль, далеко не всі країни-члени Європейського Союзу сьогодні підтримують це рішення. Ми маємо з вами бути цього свідомі і маємо розуміти, що дуже багато ще треба зробити для того, щоб навіть ось ця перша частина цієї величезної роботи, вона відбулася. Тому опитувальник – це добре. Я все ще чекаю, щоб опитувальник все-таки уряд передав до парламенту, тому що заповнений вже повноцінно, щоб ми могли одним голосом, я звернулася з таким листом до прем'єр-міністра, одним голосом віддалі відпрацьовувати нашу позицію спільну, оскільки є дуже-дуже багато зараз індивідуальних таких контактів між парламентарями з різними країнами, і максимально їх треба озброїти знаннями для того, щоб ми були успішні в цій боротьбі. Тому давайте спочатку на цьому етапі зосередимося, його досягнемо, а потім будемо вже боротися за те, щоб була прискорена процедура і від кандидатства до членства. Пані Івано, ну і щодо підтримки міжнародної спільноти в сьогоднішній ситуації, в останньому відеозверненні президента ми почули про його словами про стриманий оптимізм у тому, що нарешті почали нас повноцінно чути і повноцінно реагувати на ті запити, які Україна надсилає. Чи дійсно це так? Чи дійсно ви бачите, що сьогодні підтримка максимальна з тої, яку можна було домогтися? Знаєте, крига точно скресає, ми бачимо реальні, дуже суттєві зміни в політиці багатьох країн, і це розвивається буквально щодня. І дійсно, багато країн прийняли для себе там політичні рішення і вже їх втілюють в життя, бо від рішення до втілення завжди великий шлях, і я рада, що спресовується цей час зараз. І надають нам важке озброєння, наступальну зброю, яка важлива для того, щоб ми захистили своїх громадян і щоб могли вибити загарбницькі окупаційні терористичні війська Росії з нашої території. Але от сьогодні зранку я побачила новину в газеті «Більд» німецькій, що нібито Німеччина вирішила викреслити важке озброєння з того переліку допомоги військової, яку вона готова нам надавати. Ну, то я дуже сподіваюся, що це не повна інформація. Бо якщо це так, я думаю, що і навіть стілець під канцлером Німеччини сьогодні буде хитатися через підтримку німецького суспільства України. І, очевидно, вони не дадуть політикам спуску. Пані Івано, а на шостий пакет європейських санкцій покладаєте великі надії, що вони дійсно будуть такими, що змусять Кремль по-іншому реагувати? Давайте знову ж таки будемо реалістами. Ми бачимо, яка дискусія ведеться.
І я підозрюю, що максимум, що ми можемо отримати в цьому шостому пакеті, ну, з точки зору ембарго на енергоносії, це ембарго на нафту, на закупівлю нафти з Російської Федерації. Цього недостатньо, тому що дві третини коштів, які сьогодні Європейський Союз платить Росії, це кошти за газ. І от саме в цьому напрямку ми намагаємося об'єднувати зусилля із тими нашими друзями за кордоном, які підтримують таке рішення, не зважаючи на те, що воно буде болючим і для їхніх економік, і для їхніх громадян, але вони розуміють, що тільки в такий спосіб, от спільною дією, і з тим, що вони теж на собі відчувають наслідки цієї спільної дії, ми можемо тиснути на цю диктатуру, яка хоче змінити взагалі всю геополітику світу, не тільки знищити нас як країн.